Друзі, привіт! 29-й урок «Як не вигоріти в перший місяць». Перший місяць – це момент істини. Саме тут більшість людей звивається. І це стосується не лише веб-дизайну, це по життю. Завжди так. І не тому, що в них нема таланту, а тому, що вони просто не витримують цей тиск, хаосу та свого, можливо, власного перфекціонізму. Я теж, звичайно, робив цю помилку, думаючи, що треба працювати більше, швидше, ідеальніше. І тут ти просто згораєш. Також, пам'ятаю, я десь там 16-й хай буде. Ні, це був 13-й рік, коли я тільки розпочинав робити сайти. І так, це був, мабуть, мій перший прохід через бізнес молодості, і у мене був один місяць, де я набрав 9 сайтів в місяць. Так, на той момент сайти були загалом не такі, як сьогодні. Там все було зрозуміло, робили все там під копірку. 5 причин, чому вас вибирають, 5 причин, чому вас не вибирають. Це було дуже легко. Але я просто в якийсь то момент приліг з такими симптомами по типу простуди, але ти не заболів. Такі симптоми були. Я просто 2 дні не міг стати з ліжка. Це тупо називається згорання. І сьогодні я хочу поговорити з тобою, щоб ти цього не повторював. Бо якщо ти пройдеш перший місяць, далі буде все набагато легше. Чому люди вигорають саме на старті? Найчастіше. Тому що вони заходять в цю професію, в нову професію, з величезною енергією, як ракета. Вони дуже замотивовані. Вперед і лише вперед. Так, ракета злітає дуже швидко. І так само вона дуже швидко буде падати, якщо буде закінчувати паливо. У тебе повинна бути трішечки інша стратегія. Не вибухнути, витримати цю дистанцію. Ще прикольно алегорію придумав. Це, дивіться, перші ваші кроки, у вас повинен бути марафон, а не спринтер. Ваша задача не прибіжати самим першим. Твоя задача пройти всю дистанцію. Бо дизайн – це не спринт там на 100 метрів, а твій марафон на найближчі 10 років. Баланс, мій друже. Баланс. Це лайтова моя порада. Вона, кажеться, очевидна, але по факту це умови виживання. Повірте, я знаю, як вигоріти. І я, повірте, також знаю, як не вигоріти. І найчастіше це коли ти втрачаєш не так сили, а сенс. Прокидаєшся, сидиш там над своєю фігмою і просто не можеш змусити нічого зробити. І от якраз ось це не лінь. Це з того, що ти, все вже з себе віддав і залишив себе порожнім. І повір, я знаю, про що я кажу. Якщо ти зараз навіть супер замотивований, ти не повинен працювати по 12 годин в день. Це не розвиток, це прямий шлях до вигорання. Ти повинен увійти в ритм, який ти можеш тримати постійно. Не завишай для себе дуже велику планку. Згориш, 100% згориш. І я ось згадую, прикольна є методика, це 3-3-3. Не пам'ятаю, десь 100% я її прочитав. Це 3 години навчайся, 3 години працюй і 3 години відпочивай. І якщо ти вважаєш, що останній пункт – це похвала за те, що ти попрацював та понавчався, ні, не так. Це такий самий інструмент, який не буде приводити тебе до згорання. Де ти можеш 100% вигорати? Перше – це братися за всю роботу, яку тобі накидуть. Бо у перший місяць, дуже уж хочеться, аби хоч хтось дав проект, аби будь-який клієнт, аби заплатили, хоч щось. І ти береш все, що бачиш. А потім, що з тобою трапляється? Різні дедлайни, різні характеристики, 10 правок одночасно. Стрес, що ти тут всім все повинен. Якщо нема досвіду, тримай 1-2 проекти максимум. Краще назви більшу ціну за 1 проект, ніж робити 3 проекти по ціні одного. По-перше, ти робиш в 3 рази менше, а грошей заробляєш стільки-но, і ти здорова людина при цьому. І я повторюсь, що відпочинок – це не нагорода після роботи, після навчання. Відпочинок – це частина роботи. Бери паузи, виходь з дому, не живи тільки комп'ютером. Сказала людина, яка
24/7 працюю. Ну добре, я не приклад. Я просто дуже багато на себе взяв. У мене дуже багато напрямків, дуже багато студентів, яким завжди треба щось відповідати. У мене є і розробка сайтів, у мене є і подрядчики, у мене є і сфера навчання. Ну тут я сам винен. Але обов'язково субота і неділя я нікому нічого не відповідаю. Ну лише якщо там курс купили, то обов'язково мені ж треба його відкрити. Це єдине, що я роблю в суботу і неділю. Все інше – це 2 дні на відпочинок. Що тобі буде допомагати не згорати? Ну, по-перше, це чіткий план і список задач. Кожну неділю я розпочинаю з плану на неділю. Кожен день я розпочинаю з плану на день. Можете сміятися, але я цим займаюсь, мабуть, років 15. Я кожен день встаючи, навіть останні 2 роки я навпаки, перед тим, як піти спати, я пишу план на наступний день. Кожну неділю я пишу план на неділю. Кожен місяць я пишу план, глобальний план. Щось мені треба, якусь там задачу, наприклад, курс якийсь то записати. Такі глобальні. І я тобі більше скажу, що кожного року, на початку року, я пишу собі план на рік. Ось, вивчив чи я англійський? Не вивчив. Хоча таку задачу собі поставив. Але я зробив дуже багато кроків, щоб це зробити. Зато інші 5 задач я зробив. Що ще допоможе тебе не вигоріти? Спілкуйся з собіподобними, з дизайнерами. Коли ти один, мозок дуже сильно перебільшує всі ці страхи. А коли ти з іншими, ти розумієш, що все ок. Ти розумієш, у всіх так. Ти розумієш, що у тебе є завжди місце, де ти можеш прийти, як мінімум вирішити свою задачу. Саме тому для кожного курсу я роблю ось таке міні-ком'юніті по конкретному напрямку, щоб люди не боялися. Дуже часто, знаєте, про що найчастіше пишуть в цих групах? Ось замовник хоче таке-то, як це зробити? І, як правило, якщо людина проходить мій курс, він розуміє інструментарій, він розуміє, що можна, що не можна, і, як правило, від замовника приходить така задача, яку, чесно сказати, не можна виконати. І я завжди всім кажу, не бійтеся писати замовнику, що це неможливо виконати. Не бійтеся писати замовнику, що саме в цьому ноу-коді таке неможливо зробити. Але ми можемо зробити ось такі альтернативи. Це ок, це ні в якому разі не показує, що ви не професіонал. Це також рівень професіоналізму. Висновки, мій друже. Твоя ціль у перші місяці залишитися в грі. Не ідеально, не досконально, а саме стабільно. А на цьому все, мій друже. Якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на канал, і я буду тобі дуже вдячний. З вами був Макс Куратов. Зустрінемося на останньому відео завтра. Пока!